вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про транспортні перевезення в Мукачеві. Як стало відомо цими днями, до міста вже приїхали автобуси, які обійшлися платникам податків Мукачеві більше як 40 мільйонів гривень. Ну і, власне, до нас з ініціативою звернулися представники перевізників, які хочуть розказати про створення робочого органу, який має займатися визначенням правильності та законності людей, працівників, підприємців, які працюватимуть на маршрутних перевезеннях міста. Зверталися ми з проханням прийти до нас і представників міської влади. На превеликий жаль, вони не змогли взяти участь у сьогоднішньому ефірі, але тим не менше нам прокоментував Олександр Безілля, керівник КП «Громадський транспорт Мукачева». Його коментар ми послухаємо пізніше. Зараз знайомлю вас із нашими гостями. Отже, Юрій Петренко, директор ПП «Мукачевських автотранспортних перевезень». Так. Іван Балога, заступник директора ПП АТП «Мукачевських автотранспортних перевезень». Доброго дня. Доброго дня. Олександр Гнатів, учасник спілки підприємців-партнер. Олексій Бахтін, голова Асоціації перевізників Мукачева. Так. Дякую за те, що ви прийшли до нас і за те, що зголосили своє бажання прийти і розказати про все, що відбувається у сфері транспортних перевезень. Отже, незабаром буде створений робочий орган. Що це означає, поясніть нашим глядачам. Що таке робочий орган і чим він має займатися? Я скажу, що на превеликий жаль мені, що тут нема представників Мукачевського міськвиконкому. Я би собі зробив такий висновок, що вони чи не хочуть з нами спілкуватися, а можливо просто вони бояться на чесні питання відповідати, дивитися в очі. Нас хвилює іменно питання, то, що 30 травня цього року, значить, відбудеться черговий конкурс з визначення робочого органу підприємства для проведення, забезпечення проведення конкурсів з перевізниками на маршрутах загального користування міста Мукачево. Значить, ми тому 3 роки приймали участь у даному конкурсі, значить, і нашим претендентом, бо ми були претендентами, і Мукачевське ремонтно-будівельне управління. Значить, на даному конкурсі ми програли цей конкурс, хоча сказати, що ремонтно-будівельне управління абсолютно ніякого відношення до організації пасажирських перевезень не має. Немає. Ну, прийшлося нам туди подати документи в суд, значить, Мукачевський міськрайонний суд відмінив рішення Мукачевського виконкому, значить, і вони провели повторний конкурс. І в той же момент, значить, на повторному конкурсі переможцем знову визначено ремонтно-будівельне управління. Тобто направився висновок, що тут був включений адмінресурс, і вони по сьогоднішній день, будемо казати, руководять даними в смислі конкурси проводять з перевізниками, не маючи ні досвіду в роботі, ні певних фахівців. І я скажу, що по постанові 1081, яка витребує, що даний робочий орган – це підприємство-організація, яка має досвід в організації пасажирських перевезень не менше 3 років, має фахівців в даній сфері профільних, а також не заінтересована в підтримці других перевізників в даному питанні. На великий жаль, цим зараз займається ремонтно-будівельне управління. Ми б хотіли, щоб іменно поговорити сьогодні, який же буде сценарій даного конкурсу? Чи знову буде включений адмінресурс і поступить команда зверху, хто має бути переможцем? А ми думаємо, мабуть, так воно і буде. Чи все ж конкурс пройде, як треба законодавчі акти України? А іменно, значить, закон про автомобільний транспорт і постанова 1081. Хто формує робочий орган? Хто в ідеалі туди має входити? Ну, я скажу, що робочий орган формує виконавча влада. В комісію, склад комісії входить працівники міськвиконкому і 50% працівники громадських організацій, які пов'язані з автомобільним транспортом. Вибирається робочий орган шляхом голосування. Таким чином, що підприємство повинно відповідати найкращим вимогам, які були подані на участь у конкурсі. На даний час я б хотів додати, що от дане підприємство наше, Мукачево ТПП, є робочим органом у 7 районах Закарпатської області. І в нас вже є відповідний досвід щодо напрацювання цих матеріалів. Ми виготовляємо паспорти по всіх районах, де виграли конкурс. І відповідний стаж маємо вже більше 12 років. Я би ще хотів додати, що от попередній конкурс, який відбувався в місті Мукачеві, Мукачевська міська влада проводила його з порушенням закону України про автомобільний транспорт. В зв'язку з чим, на попередньому конкурсі було присутньо багато громадських організацій, в тому числі був присутній закарпатський прокурор з транспорту.
який чітко на засіданні конкурсного комітету сказав, що відповідне підприємство РБУ, ремонтно-будівельне управління, не повинно бути допущене до участі в конкурсі в зв'язку з тим, що воно не має досвід, в нього відсутній досвід роботи. На даний час складається така ж ситуація, і, на мою думку, так і буде. Можу сказати, що дане підприємство і на сьогоднішній день в нього відсутній досвід роботи, і тим більше воно займається перевезенням. В законі чітко сказано, підприємство, яке займається на даний час перевезенням, не повинно бути допущено до участі в конкурсі. Давайте спочатку роз'яснимо нашим глядачам, чим займається власне робочий орган і чому така прискіплива увага до його роботи зараз. Робочий орган – це, я ще раз повторюся, це підприємство організації, згідно закону України про автомобільні транспортні постанови 1081, для безпечення проведення конкурсів з визначення перевізників на маршрутах загального користування. Значить, а робота, яка касається, будемо говорити, стосується робочого органу, це виготовлення паспортів, підготовка документів, значить, підготовка договорів з перевізниками і ряд других документів, які забезпечують даний процес. Пане Олексію, ви голова Асоціації перевізників Мукачева, так? Протягом цього року вже було чимало питань, власне, щодо створення робочого органу. Що змусило вас прийти зараз в ефір і звернутися, можливо, і до міської влади, до представників, які формуватимуть цей орган? Ну, так як я вже голова асоціації дуже давно, працюю вже перевізником на протязі 18 років, то дійсно я тільки за прозорі от ці конкурси. Не так, як проводяться келейно, а прозорі конкурси. Ну, на жаль, цього не буває. На жаль, от то, що Юрій Володимирович вам говорив, все вийшло навпаки. Тому зараз, 30 числа, буде конкурс. От просим вас прийти на цю процедуру, услышите, увидите, що і як, до чого. Ну, наші журналісти обов'язково будуть присутні 30 травня на формуванні, на цьому засіданні. Пане Олександре, питаю вас як представника спілки підприємців, партнер. Чи звертались до вас ваші колеги і що вони кажуть про цю всю ситуацію, яка виникає на ринку перевезень? Це питання я хотів обговорити трошки ширше. Ну, з точки зору філософії взагалі цього питання. По-перше, особисто я і наші партнери проти зайвої комуналізації міста Мукачева. І раніше я про це говорив, і тепер підтверджую. Нам у місті не потрібно створювати комунальні підприємства у тих видах бізнесу, де воно вже працювало, де люди зайняті роками, створювали свої підприємства, були зайняті, є фахівці, і воно працювало. Так, безперечно, є проблеми і в цьому бізнесі. У всіх бізнесах, у всіх підприємствах є проблеми. Можливо, існуючі автобуси не відповідають тим вимогам сучасним, які ми всі би хотіли. Але місто мало би створювати такі ліцензійні умови для того, щоб і, можливо, допомагати, субсидіювати, або навіть надавати ті кошти, які повинно місто надавати для того, щоб підприємство мало можливість закупити ті автобуси, які задовольнять наших пасажирів. Це перше. Друге. Поспішне створення і закупка цих автобусів. Безперечно, майже вони красиві і мені подобається на картинці, я їх бачу. Але це схоже на пришивання піджака до пуговиці. Тому що, на моє переконання, спочатку треба у місті було створити фундамент для існування таких пасажирських автобусів. А фундамент – це дороги. Дороги, на жаль, лише останній місяць, що я бачу, десь, не десь, почали більш-менш активно ремонтувати. Дороги – це є фундамент. Тому, якщо перенесли, наприклад, і через рік була б закупка цих автобусів, це би не пошкодило. І зберегло цей автопарк, тому що і раніше я так думав, і тепер думаю, що через 5 років ми будемо збирати ці автобуси, і чи будемо бачити їх на свалці. Третє, на що я хотів би звернути увагу,
створення комунального підприємства. Там, де люди займалися цим бізнесом. Тобто, виходить так, місто своїм рішенням створило перевагу для, і створило комунальне підприємство, воно створило перевагу для іншого підприємства. У мене питання, яким чином приватний підприємець може конкурувати із такою потужною структурою, як Мукачівська міська рада, як засновник комунального підприємства перевезення в Мукачеві. Яким чином? Туди вливаються бюджетні кошти. Можете конкурувати? Ні. Тобто виходить, що час перевізників випадає, можна казати, чисто за борт. Їх не буде. А там сім'ї, там люди і так далі. А цей бізнес давно вже напрацьований. Так що я скажу, що іменно йде просто віджимання бізнесу зі сторони міської влади. Таке питання до вас всіх очевидно. Власне, ми всі прекрасно знаємо, так, що бюджет міста, скарбниця наповнюється коштом кожного з нас, кожного з платників податків, в тому числі і підприємців. Питання про створення комунального підприємства, яке знову ж таки буде утримуватися і за ваші кошти платників податків. Чи збирали вас напередодні? Чи це стало для вас повною несподіванкою? І якою буде зараз доля перевізників, тих, які, скажімо, не зможуть брати участь у тих маршрутах, які будуть, ну там, скажімо, віддані комунальному підприємству «Громадський транспорт»? Я скажу так, що на широке обговорення створення даного комунального господарства, не тільки, будемо говорити, комунального господарства цього автобусного парку нового, ну і муніципальної поліції і так далі, з громади ніхто це не рішав. Тобто це створено от особисто рішенням міськвиконкому, може там якоїсь групи определених людей. Так що нас до цих хто не доводив. А тим більше зараз, я вам ще раз кажу, що просто людей не ставить просто перед фактом. Це буде ставити перед фактом. А потім, значить, час людей, буде казати, перевізників лишиться на цій роботі. Тобто будуть відтіснені оцей якраз оборочий орган, який вони хочуть вибрати свій, я так собі думаю, щоб забрати ліпші маршрути. Потім, значить, то, що лишиться, віддати перевізникам. А потім, коли поповниться парк, забрати ті маршрути. І виходить, що десь коло 100 чоловік, будемо людей, лишається без зарплати, без содержання сім'ї і так далі. Ну, з боку міської влади чимало нарікань було, власне, на стан автобусних маршрутів, так, на стан перевезення, це мотивували створення підприємства. Тоді, ну, на жаль, не можемо почути їхню думку, тому що не прийшли, тому питаю вас. Ясно, на жаль, да. Так. Но справа в тому, що, наприклад, ну, можу о собі говорити, що создан якийсь парк, вся атрибутика, слесарные, медики, то есть вот эти все вопросы как бы решены. Затраты огромные вложены, построен боксы. И сейчас лишаться всего этого я не знаю как. Ну, і хто мені принаймні що може предложити? Міський голова каже, що поки, от поки, от, а далі? Обіцяють, що паралельно будуть працювати і маршрути перевізників теперішніх, і новостворень. Ну, не знаємо, як. Ну, поки ви про це нічого не знаєте. Ні, паралельно як вони зможуть працювати? Якщо, допустимо, буде конкурс проведений на пасажирське перевезення, то виграє один із кращих, а виграє, як уже всі знають, що виграє міська влада, комунальне підприємство, тому що вона закупила нові автобуси на основі конкурсу. Перевізник зараз буде оголошена реорганізація маршрутної мережі, і всі перевізники йдуть на загальних умовах. Якщо б не було реорганізації автобусної мережі, не було розірвано з перевізником умови договору, то згідно з чинним законодавством, закону України про автомобільний транспорт, перевізник виграв би цей конкурс. Того, що по закону він би набрав 12 балів, так як перевізник, який діє на відповідному маршруті. А зараз влада хоче зробити організацію маршрутної мережі в місті Мукачеві і таким чином поставити всіх в рівні умови. Зрозуміло, що у комунального підприємства будуть нові автобуси, і воно відповідно виграть одні з найкращих маршрутів. Ну, міський голова каже, купуйте нові автобуси, будете робити. Яка вартість одного автобуса зараз? Прошу? Вартість одного автобуса скільки? Вартість, смотря якого, якщо це порядка 2 мільйонів. Може собі підприємець дозволити це? Ні, звісно. Підприємець такі гроші. Справа в тому, що якщо я купую, я беру кредити і прочі, і так далі. А тут що, взяли з міського бюджету. Тут ще зрозумієте, от 2 мільйони 200 тисяч, наскільки мені відомо, от собівартість окупаємість цього автобуса, по моїм підрахункам, буде не менше 6 років. Через 6 років цей автобус вже буде на свалці. Тим більше, враховуючи наші дороги,
Вони не пристосовані автобуси до наших доріг. От кажуть, що от ці автобуси мають пандуси для перевезення осіб з обмеженими можливостями. От вони не скополі автобуси. У нас зупинка, бордюр на зупинці 20 сантиметрів. Автобус ниже. Як виставити пандус, щоб сів до них на інвалідному візку пасажир? Ну, неможливо. У нас поки що на даний час дороги і автобусні зупинки не пристосовані до... інфраструктура теж. Так. Тобто зупинка в місті Мукачево ні одна не готова для пандусів. Ні одна. Питання так до вас тепер в продовження, якби, якщо ми вже говоримо, прошу. Тут Олексій Васильович тут правильно сказав по питанню. Він десятки років створював свою матеріально-технічну базу. Тобто починав з нічого, і в ітогі в нього навіть є бокси, де отаплюються, де автобуси стоять зимою, отаплюють приміщення. Так ніде. Так принцип в Мукачеві, будемо казати, в Закарпатті немає такого автобус, приватного такого автобусного парку, як є у пана Бахтіна. Значить, тому що згідно закону про автомобільний транспорт, там написано в першому місці, то що є безпека руху, а автобуси перевозять людей. А там має бути відповідний випуск автобусів, прирейсова підготовка, післярейсова підготовка, технічний огляд машин перед виходом рейс, медичний огляд водіїв і так далі. І плюс технічне забезпечення. Тобто сьогодні ряд слісарей, які машини ремонтують, проводять порядок і так далі, проводиться планове технічне обслуговування даного транспортних засобів. Ну вийде, що ці всі люди лишаться без роботи? Сказати. Но на протязі от этих всех років не є туалета на по маршрутах. Не є на кінцевих, я маю на увазі. Вибачайте ще раз, водії ходять під колеса. Ну як? Ну, в наш час, в 21 віці. Так, сувора правда життя. Наверное, все сказали, ці нові автобуси оборудовані біотуалетом, мені здається. Тут уже да. Це питання, наверное, не знімуть з повестки дня. Питання таке до вас всіх, очевидно. Що від цього всього виграють звичайні пересічні мукачівці? Чи не виграють? Чи програють? Ні, пасажири, на мою думку, виграють тим, що от, комфортабельні автобуси будуть, то перше. Ну, я впевнений, от, через декілька, пройде певний період, місяць, два-три, півроку, навіть не буде півроку, і тарифи міська влада буде збільшувати, однозначно. Ну, це все, як кажуть, покаже час. Пане Олександре, є закон про захист економічної конкуренції? Так, перше, я хотів намітнути про це, що дійсно є закон про захист економічної конкуренції, де прямо заборонено, в тому числі і Мукачевській міській раді, створювати переваги для одних підприємств перед іншими. І тут, як краще можна ще навести приклад, де є створена перевага. Тобто, бери цей закон, і там чітко все порушення. Питання, де юристи? Створений у державі на сьогодні такий правовий вакуум, що притягнути до відповідальності нема, верніше, вони є, ці структури, але вони чи беззубі, чи вони не можуть впливати тепер на процеси, їм дай такий матеріал, вони не зможуть його довести до суду, тому що вони чи не вміють, чи не знають, чи буде в суді логічне завершення. Немає, значить, такої упевненості, що вони можуть адекватно і по закону прийняти рішення. Тобто, у нас немає, раніше були такі структури, як захист ОБХС, захист від розкрадання, ОБЕС. Вроді б вони є, ці структури, але про їхні результати роботи нам на сьогодні нічого не відомо. Тобто і цей приклад говорить про те, що правоохоронні органи, на жаль, сьогодні бездіють. Ні поліція, ні прокуратура не мають впливу на сьогоднішню ситуацію. На жаль, самі підприємці мусять захищати самі себе. Ну, власне, як підприємці захищають самі себе, про це ми поговоримо з нашими вже наступними гостями. Зараз я пропоную послухати думку представника міської влади, це керівник комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачево», який розповість нашим гостям про те, що для чого створене комунальне підприємство, скільки воно обійдеться, знову ж таки, повторюється, мукачівським платникам податків, що вони гарантують для мешканців і про те, чи підніматимуть ціни. Залишайтеся з нами, це програма «Громадський контроль». Для цього і створювалося комунальне підприємство, щоб здійснювати перевезення в місті Мукачево. На даний час ми закупили через систему «Прозоро» 20 нових автобусів класу Євро-5 з усіма сучасними системами безпеки, відеонагляду, GPS. Також буде передбачена система електронного квитка.
є можливість перевозити осіб з обмеженими фізичними можливостями. І, звичайно, коли буде оголошений конкурс, ми будемо приймати участь в ньому. І неодмінно ці 20 автобусів, я думаю, будуть курсувати у нас в місті. Це 44 мільйони 200 тисяч гривень. Але це, прошу врахувати, що вже разом з усіма цими системами, котрі будуть, що стосується електронного квитка. Тобто там є дуже багато різних речей, які не входять в комплектацію стандартного автобуса. Так само наголошую на тому, що кожен автобус буде обладнаний кондиціонером салону. Тобто влітку пасажирам буде зручно і комфортно перевозитися. На наступний тиждень лише ще буде проведений конкурс на робочий орган. Тобто це організація, яка буде безпосередньо приймати документи від перевізників, тому що ми так само, як і всі інші перевізники приватні, ми на таких самих засадах будемо приймати участь. Тобто ми будемо подавати пакет документів, ми будемо подавати свої транспортні засоби і участвувати в конкурсі на загальних підставах. Тому я думаю, що це як мінімум 2 місяці. Тобто орієнтовно, напевно, конкурс буде відбуватися там не раніше липня, а відповідно після цього лише місяць для того, щоб почала діяти нова транспортна система. Однозначно буде оголошений загальний конкурс, який буде, його умови будуть, звичайно, розміщені і на сайті, і в газеті. І всі абсолютно бажаючі, як перевізники, і ми так само, як перевізники, можуть брати в ньому участь. Звичайно, що частина, напевно, перевізників, які сьогодні обслуговують наше місто, буде вимушена піти з ринку в зв'язку з тим, що їхні транспортні засоби там в якійсь мірі не відповідають таким високим критеріям, як відповідають наші. Але це, як кажуть, ринок. Залишиться попередній тариф в межах 4 гривень, але люди при цьому будуть користуватися якісним, комфортабельним транспортом. Це стосується підприємства, котре я зараз представляю. Тобто в цьому плані я впевнений, що за ці самі гроші ми будемо надавати пасажирам і гостям, містянам нашим набагато якісніші послуги. Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про транспортні перевезення в Мукачеві. Як ви щойно почули, керівник КП «Громадський транспорт Мукачеві» Олександр Біділя зазначив про те, що нові автобуси вже в Мукачеві, про те, що вони мають надавати послуги мукачевським пасажирам за класом Євро-5, про те, що вони обладнані сучасними технологіями, про те, що ціни на тарифи поки що змінювати не будуть, а також про те, що, очевидно, ті підприємці, які зараз працюють на маршрутних перевезеннях, і надалі працюватимуть, але десь, очевидно, паралельно. Зайшла мова у нашому ефірі вже про власний захист прав споживачів, про підприємців. І тому я представляю нашого гостя. Це Володимир Поляк, голова громадської організації «Правозахист споживачів». Добре. Пане Володимире, ось я думаю, що до вас теж звертаються підприємці з такими питаннями. Як реально можуть люди захистити свої права? Адже пан Олександр сказав, так, що є певне економічне законодавство, якого, на жаль, чомусь не дотримуються. По-перше, мені дуже приємно, що взагалі ця тема стала в полі зору такої поважної програми, як «Громадський контроль». Ми з радістю завжди переглядаємо матеріали і взагалі сподіваємося, що саме через таку форму вдасться багато речей поганих якби зняти з порядку денного і вистроїти правильну політику в багатьох питаннях по місту. Я собі дозволю висловити просто думку від імені споживачів, не лише у вузькому контексті перевезень пасажирських, а в організації ми звучаємося з багатьма питаннями, щоб викреслити якось чи зорієнтувати, в чому власне і чим приймаються саме споживачі, то не складно, що продуктом кінцевим всіх починань в місті інших рухів якраз є ми з вами, тобто споживачі. Громадська організація «Правозахист споживачів», вона трошки займається вже питанням, коли вони ці права порушуються. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи можна захистити свої права, як захистити, я однозначно скажу, що можна захистити. На жаль, правової політики у суспільстві трошки стало менше, можливо, якась напруга створена, якась невпевненість, але я рекомендував би нашим громадянам в місті, гарному місті на Закарпатті, більш впевнено на ці речі дивитися і завжди вийти з будь-якої ситуації. В двох словах просто, коли в суді аналізується будь-яке порушення прав споживача, завжди доводиться аналізувати систему, з чого, власне, такі порушення починалися. Тому варто, напевно, в даному випадку звернути, чи можливі якісь вже на самому початку породження якихось порушень, бо їх природа
починається саме на цьому етапі. Вгадати, чи краще, чи гірше буде споживачам міста від того, що вводиться от саме такий порядок, я би не ризикнув сказати однозначно. Ми маємо досвід свій власний, нароблений нашим підприємцям, підприємствами. Нелегко було, здолало багато питань хлопці. Тому перше, що я б хотів подякувати їм за те, що до цього часу такі міські перевезні в маршрутах на доброму рівні у нас у місті зберігалися, як великих нарікань не було. Пропозиція, яка зараз на зі робиться, мене особисто турбує, як передбачаючи, можливо, такі обставини вже в судах, скажімо, бо не виключена можливість. Чи врахована думка повноцінно? Тобто, бажає бути краще, коли створюється будь-яке комунальне підприємство у місті, просто якраз думка громадян. Не треба зволікати з тим, що громадяни недостатньо обізнані. Громадяни якраз на собі чують дуже багато нюансів, котрі не завжди, як кажуть, назовні можна побачити. І є інколи дуже раціональні пропозиції, і, можливо, от на це би я звернув увагу. Тому чи краще, чи гірше, я думаю, час покаже. Турбує саме підхід влади. От сьогоднішній те факт, коли представник реальної влади в місті чомусь не приходить якраз саме на зустріч з громадською думкою, почути в дебатах, можливо, якусь позицію, ми би мали почути оперативно. І ці речі заявляти, чи то з позиції трибуни, чи з заготовлених фейсбуковських сторінок, коли ці всі речі подаються дуже так в форматі штамповому. Це не самий кращий, як на мене, вихід. По-любому ми, коли в суді розбираємо питання, ми все рівно питаємо первинного споживача, первинного надавача послуг, і там один на один зустрічаються всі проблеми. Тому воно завжди виходить назовні. І тарифи, і якість, і ці технічні такі, бачите, що спеціалісти помічають, що навіть той же пандус пресловутий, котрий хотіло би зробити покращення, він, можливо, в деяких речах буде, може створювати проблеми. Тому не завжди ідея, вона є абсолютно правильна. Я би просто хотів побажати і нашим підприємцям, і владі ці речі врахувати, щоб споживач дійсно отримав належну послугу. Якщо в цьому є якийсь резон, якщо в цьому є раціональне зерно, було б дуже добре. Але, на жаль, от турбує саме неповага до громадської думки на початку створення такого комунального підприємства. Давайте так, комунальне підприємство – це наше підприємство. Можливо, економіка в тому плані мала би мати і ми з того зиск, і економічний, воно мало накопичувати. Коли зразу починається розмова, що комунальне підприємство є на формі самоокупності, тобто працює само для себе, зразу закрадається підозра. Кому це вигідно. Тому вгадати зразу важко деякі речі, але я переконаний, що з часом ці всі речі ми з вами помічаємо. Ну, наведу приклад. Фестиваль червоного вина в місті Мукачево такий розформатований, розрекламований, закінчується тим, що доступ до цього радісного свята з кожним роком завжди стає меншим і меншим для пересічного громадянина міста Мукачево. Наразі останній приклад я не буду коментувати в деталях, але я лише привів приклад, що не завжди отака от поспішність в деяких питаннях приносить для конкретного суспільства, конкретних умов якісь дуже хороші. Хотілося більше обговорення, очевидно, більше доступу інформації. Однозначно, це бракує нам цього, на жаль. Ну, власне, для того ми і запрошуємо і до нашого ефіру, але, ну, на жаль, посилаючись на різні справи, не можемо почути протилежну думку. Хотіла запитати вас, хто входить до робочого органу? Робочого органу входить склад комісії 16 чоловік, тобто працівники міськвиконкома і громадські організації, 50% громадських організацій. Це склад конкурсу комітету, який буде визначати робочий орган. Тобто, варто сподіватися, що 30-го числа, очевидно, будуть розставлені вже якісь акценти щодо громадських перевезень? Ну, акценти будуть розкладені. Я просто хотів би звернутися до влади і до конкурсного комітету, все ж таки прислухатися, почитати закон України про автомобільний транспорт, постанову 1081, і чітко визначити переможця ту чи іншу організацію. Тут немає нічого такого у визначенні. Просто у склад конкурсного комітету дуже багато таких є людей включені, що вони не розуміють, для чого вони навіть прийшли, кого будуть вибирати. Чи готові ви захищати свої права? Ось, скажімо, перевізники, які на даний момент працюють на ринку, і як? Ну, ми проводимо вже конкурси не перший рік і в всіх районах Закарпатської області, і ми все проводимо на чесній основі. Тобто перемагає достойний, так як і ми зараз подали всі документи, значить, від обіду до умов конкурсу на робочий орган. І ми готові до чесної боротьби. І тут Іван Васильович правильно сказав, що якщо нас будуть дивитися на цій передачі сьогодні, значить, члени конкурсного комітету, то нехай вони все-таки трошки подивляться,
руководящі документи, хто може бути робочим органом, а потім вже приймати рішення і голосувати. Я би хотів би і вам подякувати, пані Вікторія, тому що вона запросила на цю передачу, і хоч ми трошки прояснили цю ситуацію. Ну, зі свого боку, наші журналісти теж обов'язково будуть присутні, аби розказати, проінформувати громадськість про те, як все відбувалося. З чим звернетися на сам кінець? До мукачівців, до закарпатців, до наших глядачів? Прошу. Ну, я, власне, хотів би лише зауважити одне. Чи представлена позиція споживача саме робочому органі, який буде обирати кращого надавача послуг у цій сфері? Представлена позиція споживача? Представлена. Від імені споживачів саме. На жаль, не представлена, я можу сказати. От в чому проблема. Тому я би бажав, щоб там, в цьому робочому органі, був представлений інтерес споживачів через якусь громадську організацію. Вона б мала багато речей якось вже перейняти або звернути увагу. Я ще хочу додати, скажу більше. Ми, як я і член громадської організації «Антикорупційний нагляд», ми неодноразово зверталися до Мукачівської міської влади включити в конкурсний комітет представника громадської організації «Народний антикорупційний нагляд» або громадська організація «Народна рада Мукачівщини». Ну, відповідь була така, що при черговому конкурсі ваші пропозиції будуть враховані. Все. Ні одного представника з громадської організації не було включено у конкурсний комітет. Тобто жоден з представників громадськості участі не бере? Я маю взагалі лише те, по наших громадських організаціях, які ми просили міську владу. А наскільки знаю, там склад конкурсного комітету, вроді один або два чоловіки. Не відповідає дійсності цей комітет, тому що 50% повинні бути громадські організації. Пане Олександре, з чим звернутися до глядачів на сам кінець? До конкурсної комісії прийняти об'єктивне, зважене, законне рішення на користь того органу, того підприємства, яке дійсно буде провадити ту роботу, яка потрібна громадянам і мешканцям міста Мукачево. До громадян міста Мукачево хотів би звернутися із тим, що більш активно проводити свою діяльність, роботу, життя, не проходити поряд із тим, що твориться беззаконня. Тому що це беззаконня може наступного разу стосуватися вас безпосередньо. Так. Пане Юрію. Ну, я скажу напослідок, що якщо брати до даного цього конкурсу, то має виграти кращий, який що відповідає всім умовам згідно законодавчих актів України. Пане Іване, насамкінець, з чим звернутися? Очевидно, сподіваєтесь теж на прозоре рішення, на відкритість? Я попередньо вже сказав, звертаюся до конкурсної комісії, до міської влади, прийняти всі необхідні міри, щоб цей конкурс пройшов чисто, прозоро, згідно чинного законодавства. Дякую вам за те, що прийшли до нас на програму, за те, що розказали про те, що вас хвилює, що вас болить. Власне, продовження вже не за горами. Я думаю, 30 травня вже стане зрозуміло, яким буде рішення робочого органу. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про громадський транспорт, про транспортні перевезення в Мукачеві. Власне, суть програми в тому, щоб люди знали, на що йдуть їхні податки, аби люди в першу чергу розуміли, за що вони платять кошти із своїх кишень, і аби ці люди, які звертаються зі своїми проблемами, були захищені, в тому числі і підприємці, і ті, хто отримує ці послуги. Тримайтесь і нехай все буде добре.